Одноразову грошову допомогу виплатили жительці Миколаєва Вірі. Поранення жінка отримала на роботі. 2 метри я сиділа біля вікна. Я спинув. І коли пройшов цей вибух, то склом мене посікло голову. Я одразу почула, що таке тепле тече. Не до цього було мені. Я стала збирати речі після цього. І вся, в общем, состояние було, я не можу вам передати. Я не могла розуміти, що це могло пройти. Виписавшись з лікарні, Віра подала заяву на грошову допомогу. Говорить, ніяких проблем не виникло. Отримала 5,5 тисяч гривень компенсації. У мене 3 довідки були з лікарні, і я віддавала, на основі цього я отримала. Аби отримати гроші, треба звернутися до районних управлінь соцзахисту або до департаменту праці та надати необхідні документи, говорить заступниця директора департаменту праці та соцзахисту населення Миколаївської міської ради Надія Скопенко. Написати заяву, додати до заяви паспорт, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок, на який буде перераховано кошти, та медичну довідку щодо підтвердження проходження лікування. Далі збираються всі заяви, засідає комісія, до складу якої входять лікарі. Члени комісії розглядають матеріали та пропонують виконкому розмір компенсації на оздоровлення, говорить Надія Скопенко. Лікарі, вони дивляться складність поранень і до 10 тисяч гривень – це можлива допомога. Залежить від складності поранення. Мають право звернутися і люди, які мали статус внутрішньопереміщених осіб і зазнали обстрілів, але були на території міста Миколаєва поранені та до поранення зареєстровані як внутрішньопереміщені особи. За словами Надії Скопенко, понад 700 людей зазнали поранень. З них більше 400 – жителі Миколаєва. Інші лікувались на території, але отримали поранення в інших районах Миколаївської області. За словами Надії Скопенко, в органах соцзахисту населення триває прийом документів щодо компенсації жителя Миколаєва, чиї рідні загинули під час обстрілів міста. На одного загиблого виплачується 20 тисяч гривень. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.